Води на всіх не вистачить в Івано-Франківську, поки не видаватимуть тихумови на підключення новобудов до водопостачання, так розпорядився міський голова. На водоекотехпромі пояснюють, місто розбудовується, а об'єму накопичувача питної води та потужностей очисних споруд уже не вистачає. За попередніми розрахунками, після завершення будівництва усіх об'єктів, на які видані підготовлені тихумови і при повному заселенні квартир, дефіцит води сягне 30-34 тисяч метрів кубічних за добу. За період з 2000 року по даний час на будівництво нових об'єктів видано технічних умов на приєднання до мереж водопостачання водовідведення з розрахунковою потребою в питній води сумарною кількістю 82 тисячі метрів кубічних за добу. На 1.10.2021 року заявки та передано на затвердження міськвиконком на технічні умови ще 12 тисяч метрів кубічних на добу технічних умов. Таким чином, додатково спрогнозована потреба у питній воді складає станом на 1.10 94 тисячі метрів кубічних на добу. При цьому існуюча проєктна потужність дозволяє забезпечити на рівні 90 тисяч метрів кубічних за добу. Відповідно, у нас є вже 105% перевищення від існуючої потужності. Проблеми із постачанням води, переконує міський голова, франківці відчувають уже особливо у пікові години, тож дає розпорядження до 31 грудня заборонити видачу будь-яких технічних умов на воду, а підписані упродовж останніх 10 років переглянути у бік зменшення, а ще ініціює розробку положення про благодійні внески на розвиток інфраструктури. Розуміємо, що пайова участь відмінена, але якщо ми не будемо вкладати, наприклад, додаткову кількість водозабору, щоб воду забрати, просто далі води не буде. Ви всі звикли, що водоканал – це міський. Щось обленерго, облгаз, ніхто не йде, попробуй там щось отримати. Тому заборонити. Навіть ті діючі, які зараз приймалися рішення минулого, цей рік бажано і нарешті навести порядок з подачею води. Тому що ще технічні умови не видані, ви вже воду підключили. Зараз дуже жорстко. Разом з тим на водоекотехпромі запевняють, аби вирішити проблему, нині й самі розробляють низку заходів, зокрема розглядають можливість забезпечення Франківська водою із Шевченківського родовища, що у Галицькому районі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.